У третьому матчі Гранд-ліги зустрічаються команди «Бастіон» та «Львів Юнайтед». Представляю вам склади команд. Розпочнемо з команди «Бастіон». Савич Назар. Як ми бачимо, він має футболку з номером 1. Савер Юрій. Струк Степан. Номер 3. Денис Василь. Номер 16. Кордоба Роман. Номер 23. Когут Юрій. Команда «Львів Юнайтед». Номер 17. Галамага Олег. Тренер команди. Номер 9. Майоршак Ігор. Номер 3. Міщенко Володимир. Президент команди. Хіреш Ляпін. Номер 8. Номер 10. Міщенко Роман. 30 номер. Мірзаєв Руслан. 2 номер. Мазур Владислав. Номер 11. Пицько Ярослав. Шапранський Сергій грає під номером 16. Арбітри матчу вишивали Іван і Пей Роман. На другій хвилині матчу рахунок відкрив гравець команди «Львів Юнайтед» під номером 11 Писько Ярослав. Добре, добре.
Хавер Юрій з команди «Бастіон» під номером 2 зрівнює рахунок матчу. Таким чином він становить 1-1. Да.
Ми не можемо.
Команда «Бастіон» виводить свою команду вперед. Таким чином, рахунок матчу стає 2-1. Не дай!
забирати, вже підійдеть, 16, дай, спокійно. Номер 10 – Вакула Роман, 8 номер – Танський Віталій, 13 – Струк Степан, номер 3 – Денис Василь, номер 16 – Кордоба Роман. Номер 23 – Когут Юрій. Команда Львів Юнайтед. Галамага Олег. Номер 17 – тренер. Майорчак Ігор, 9 номер. 3 номер – Містишин Володимир, президент команди. Хіреш Лямін, 8 номер. 10 номер – Містишин Роман. 30 номер – Мирзаїв Руслан. Другий – Мажор Владислав. Песько Ярослав, 11 номер. І номер 16 – Шафранський Сергій. Рахунок матчу 2-1 на користь команди «Бастіон». Голами відзначились. За «Бастіон» на 6-й – Хавер Юрій, на 17-й – Когут Юрій. За «Львів Юнайтед» – Песько Ярослав відкрив рахунок в цьому матчі. Арбітри матчу – Вишиваний Іван і Бей Роман. Аут, пацаны. Аут. Даем, даем. Можно. Диваня, давай. Право, право, давай. Можно? Я ще раз.
Юра, вже наступи, Юр! Давай, давай! На 27-й хвилині матчу Вакула Роман забиває гол. Таким чином рахунок стає 3-1 на користь команди «Бастіон». На 28-й хвилині Хавер Юрій забиває четвертий гол своєї команди. Таким чином рахунок стоїть 4-1 на користь команди «Бастіон». Все.
Голом на 35-й хвилині відзначається гравець команди «Бастіон» Кордоба Роман. Just
16 тільки. На 37-й хвилині забиває гравець команди Львів Юнайтед, що Франський Сергій. Другий номер, жовта картка була. Львів Юнайтед. Ваня, там друга в ньому. Раз, второй, второй.